5 тисяч доларів за незаконну рибу. Двоє інспекторів рибоохорони облаштували вигідний бізнес. Вимагали у приватних підприємців гроші за дозвіл на ловлю риби у заборонених місцях. Під час отримання чергової суми хабарників на гарячому затримали працівники СБУ. Посадовцям світить до 6 років ув'язнення. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Тривають оперативно-розшукові дії з метою встановлення причетних до корупційної оборудки інших посадових та службових осіб Черкаської рибоохорони. А також сьогодні правопорушнику буде оголошено про підозру у вчиненні вказаного.